Перед відкриттям змагань Кубок Бони учасники здійснюють тренувальні заїзди. Спортсмен зі Львова Мирослав Левкович перевіряє лижоролер і ділиться враженнями від траси. Це були офіційні тренувальні заїзди. Виступив по відчуттях нормально. У нас буде спочатку змагання особисті, а по закінченню наших змагань відбираються кращі спортсмени, які виступили на своїх змаганнях, і вони будуть виступати в командній гонці. Спортсмени шикуються на відкриття змагань Кубок Бони. Петр П'єтшик приїхав на змагання з Польщі. У його команді 12 учасників. Дуже гарно тут. Дуже чудова організація. Все супер. Ми думаємо, що ми виграємо, але це тільки спорт. Важлива участь. 18-ті міжнародні змагання санного спорту на санпароликах Кубок Бони 2018. Президент Федерації санного спорту України Андрій Малишик відкриває змагання Кубок Бони. Вони змагаються в 5 вікових групах. Чоловіки, жінки, юніори, юніорки, юнаки група А – це 2001-2004 рік. Серед них це йде боротьба, відбираються кандидати в збірну команду України, яка буде виборювати ліцензію на 3-ті зимові юнацькі олімпійські ігри, які пройдуть у 2020 році в місті Лозанна, Швейцарія. Протяжність траси залежить від вікової групи, відповідно до міжнародних правил. Чоловіки, жінки, юніори і юніорки змагаються на дистанції 700 метрів, юнаки групи А змагаються на дистанції 600 метрів і наймолодші учасники двох вікових груп змагаються на дистанції 500 метрів. Триватиме Кубок Бони 2 дні. В неділю оголосять переможців. Зазначу, започаткували Кубок Бони в 2001 році. З 2003-го ці змагання включили до єдиного календаря Міжнародної федерації санного спорту. Богдан Бондарчук, Оксана Галіяш. Новини.